Києву не вистачає коштів. Щоб до кінця року повністю розрахуватися за енергопостачання, повідомив голова КМДА Олександр Попов. За словами посадовця, в міськадміністрації покладають надію на додаткове фінансування з державного бюджету. Міський голова нагадав, що влітку заборгованість столиці за цією статтею перед «Київенерго» становила вже 3 мільярди гривень. Завдяки додатковим асигнуванням з держбюджету місту вдалося погасити свій борг на 70%. До кінця року ми хотіли б, безумовно, щоб уряд переглянув видатки. Така робота проводиться, я не знаю, чи буде коригування бюджету, але нам дійсно це потрібно, бо до кінця року нам може не вистачати, щоб на 100% розрахуватися.